Це в разі чого ми. І ми зайшли в одну дуже цікаву сувенірну крамницю в центрі Києва. Вони називають себе Ю-420, і це мережа кафешопів для поціновувачів продуктів на основі легалізованого канабісу. Під виглядом сувенірів тут продають косяки, як ароматизатори. І продають це та тупо всім, от подивіться самі. Просто щоб стояло. Звісно ж. Так, стартову атмосферку я вже явно створила, тепер коротко до суті. Мережа магазинів Ю-420 солідна. Лише у Києві вона дуже швидко розрослася до 3 десятків фізичних магазинів. У центрі, у спальних районах, біля студентських гуртожитків. Магазини з'явилися також і у Харкові, Одесі, Львові та Дніпрі. І не сумнівайтеся, в разі чого є доставка. Попри такий ріст, ми б навряд звернули на цю мережу увагу, адже загравань з наркотичною темою в останні роки навколо з'явилося безліч. Плюс повірити в те, що у великих яскравих магазинах, у середмісті можна банківською карткою купити щось заборонене чи небезпечне, вкрай складно. Але у вересні минулого року ми отримали лист. В Україні з'явилася мережа магазинів, які продають косяки з психотропними речовинами під рекламою «Сувеніри для розслаблення». Вже є у Києві та у Львові. Протягом наступних тижнів таких листів на редакційній пошті було вже кілька. Хтось описував вкрай дивні товари, які там продають. Хтось звертав увагу на агресивний маркетинг. Бо, виявляється, в містах відкрито роздають флаєри запрошення до цих кафешопів із заманухою «Подарунки всім, візьми свій безкоштовний тестер». Ніколи не йдіть сюди. Зайшов з цікавості, бо здалося цікавим, що за сувеніри такі вони продають. Ефект – дуже ядрёні спайси, має хімічний запах, незрозуміла різнокольорова трава. На ділі вас накриє бедтріпом, а ще маєте шанс заробити нехилу залежність. Не відреагувати ми не могли. І, як виявилося, не дарма. Це вийшов один із найдовших по підготовці моїх сюжетів за останній, як мінімум, рік. Ми слідкували за різними магазинами у різних частинах Києва, аби показати вам, наскільки ці місця популярні і доступні для різної вікової категорії, у тому числі неповнолітніх. А ще ми робили контрольні закупки і відправляли їх у різні лабораторії, говорили з експертами, до біса довго чекали на результат. І тепер, нарешті, ми можемо прямо сказати, що саме продають у самісінькому центрі Києва, в усіх на очах, на яскравих неонових вітринах. Ви ж не думали, що я прямо на початку все і розкажу? Інтрига наша все. Можу ще трошки проспойлерити. Ось це лабораторний висновок, в якому все описано. А поки що вмощуйтеся, буде цікаво. І ледь не забула, ви дивитеся Bihus.info, я Світлана. Підпишіться на наш канал, якщо досі ні. Раптом ця історія отримає своє продовження, ви побачите це тут. І полетіли. Давайте почнемо із масштабів цієї мережі. Перші фізичні кафешопи у Києві з'явилися весною 25-го. Нині мережа розрослася до низки магазинів і в інших великих містах по всій Україні – Харкові, Львові, Дніпрі та Одесі. Часто мають вивіску Ю-420, але буває, називається по-різному. Ніби як щось окреме, не пов'язане між собою. Наприклад, одні із київських Melon Vibe на Подолі та Ейфорія на Антоновича. Практично кожна точка має свої соцмережі, як от Joint Point, Green State. Друже, вітаємо тебе в Green State у Дніпрі. Тут легко дихати і бути собою. Тут тебе зрозуміють без слів. Якщо хочеш спробувати щось нове, не бійся. Ми поруч, підкажемо, допоможемо. І хоча назва може бути різною, меню усіх цих точок ідентичні. Посилання у соцмережах ведуть на один і той же сайт. Отой, з сувенірами. Бо ми партнери, яких об'єднує спільна філософія. Це не просто партнерство, це новий рівень вайбу.
Такий же простір зі своїм вайбом є і в Одесі. Загалом там вже більше 10 магазинів мережі. У Харкові ще 12. Там була своя інстаграм-сторінка. Зараз ви її вже не знайдете, вона видалена. Але, як я сказала, слідкувала за цією мережею доволі довго, не один місяць. Тому все зафіксовано. Ось окрема назва. Яка витонченість, вище товариство, еліта. Дякуємо тим, хто знімає отакі огляди в інстаграм, як до нас пройти. Тепер ми знаємо, що локація добротна, біля величезного супермаркету, доволі людне місце і недалеко від центру. А на вікнах, звісно, усюди основний логотип – Ю420. Адреса цього магазину досі у списку на сайті, тому, очевидно, сторінки в інстаграмі немає, але магазин робе. До слова, хто дивиться нас із Харкова, напишіть у коментарі, що там відбувається по місцю. Ну і куди ж у цьому переліку великих міст без Львова? Свята Галичина поки що відстає по кількості, хоча вже налічує щонайменше 8 магазинів. Хоча Львів – це єдине місто, яке має окрему сторінку у соцмережах – Ю420 Львів. Йоу, привіт! Це Ю420. Місце, де все для твого настрою та спокійної голови. Якщо ти тут, значить знаєш, де шукати правильну атмосферу. Ю420 – це не просто магазин. Ну коротше, хто знає, той знає. Перший допис на сторінці у вересні 25-го, але на момент запису цього відео сама сторінка доволі сира. Ні годин роботи, ні вакансій, зате вже є меню. І на першій же сторінці, як і личить, найексклюзивніший товар. Оці от 1,3-5 грамів – це та сама суміш сувенірної продукції, але на вагу. Далі тубуси – це вже ті самі сувеніри. А тепер запитання, шановна наша аудиторія, коли востаннє, ні, навіть не так, чи ви в принципі колись бачили сувенірні крамниці, які за рік розрослися до десятків магазинів по всій країні? Мені здається, що навіть усілякий китайський мотлох в порівнянні із цим нервово курить десь в стороні. О, до речі, нервово курить, це прям влучно так звучить. Так, відволіклася. Особисто я ні, ніколи не бачила такого росту на сувенірному ринку. І такої масштабної рекламної кампанії, між іншим, теж. Чи не найпопулярніша із них у соцмережах? Як от розпаковка від блогерів із аудиторією на 500 000 підписників, які чилили в Дубай і сумували за домом. Ребят, мне как раз приехала посылочка из Киева прям. А вот тут все, что нужно для гарного настроения. Это я вам не буду показывать, догадайтесь сами. Здогадалися? От вам ще. Філософія бренду – це чистий вайб, спокій і усвідомленість. Все легально. І ось такі подаруночки, хто любить таке, ви можете в магазині купити. Складно не помітити той самий сувенір у тубусі чи пакетик з 1 грамом гашу у коробці, де крім цього лише стікери і листівка. Еге ж? Дивимось наповнення цього боксу. Вау, ну це вау. Дивіться, який у мене бокс. Свічка, ось така водичка, шкарпеточки, така штучка цікава. І такі цікаві штучки. Ой, клас! Дивіться, мені тут, по-перше, носочки поклали. Поклали мені наліпочки. І ще щось тут, я не знаю, що це таке. Якби я знала, що це таке, але я не знаю, що це таке. Так. Тут щось, якийсь секретик. Що це? А, це певно... Не знаю, що це таке. Тут щось таке в мені є. А здогадайтесь самі. Відтак, геть не дивує, коли до цих же відомих інфлюенсерів виникають запитання, а що вони взагалі рекламують? Адже усі ці блогери мають сотні тисяч підписників, до біса широку аудиторію. І коли вони щиро рекомендують магазин із цікавими штучками, це створює ілюзію легальності для бренду. Хоча деяких інфлюенсерів це навіть змушує вибачатися. Ясна річ, що ми видали це сторіс буквально там через 40 хвилин чи через годину. Але процес вже був запущений, люди дуже обурились. Я прекрасно всіх розумію. Сьогодні, коли вже глибше ми вивчили цю історію, підняли там на вуха всіх, кого можна, з усіма порадилися, всі зійшлися в думці, що просто не вся сертифікація дає повний список складових товару і можна обходити закон там. Але
Але, як сказав Цимбалюк, процес вже запущений. Тож потім ви самі натрапите на рекламу у ваших соцмережах на кшталт U420 Shop – легальні сувеніри, доставка по всій Україні. Сувеніри для релаксу вже на сайті. При цьому на сайті U420 реально є розділ сувенірної продукції, і там так звані гаш і джойнти, що на вигляд пакетована травка і косяки. Ні на холодильник почепити, ні на ключі повісити. Така от сувенірка, своєрідна. Разом із цим тут продають іще купу всього, що ні на здивування, ні на підозри не тягне. Є думка, що це ідеальне прикриття. Дивіться, ось камбуча, біодобавки, CBD-напої. Це теж звучить як щось заборонене, але наче і не зовсім. Це напої, які містять канабідіол, сполуку коноплі, але не психоактивну. Ну, принаймні так це подається. Такі напої зараз дуже популярні, бо вони типу зменшують стрес та якось там допомагають емоційного балансу. Якось. Але, очевидно, найбільш популярний продукт у цих магазинах саме сувеніри. Адже просто гляньте на перші відгуки покупців магазину в Інстаграм. «Купив я ті ваші сувеніри, хочу сказати, що це повний отвал фляги. Купил сегодня у вас сувенир, просто отличная штука, бу, заходіть еще, спасибо». За останній місяць скупився більше, ніж на 1К баксів. І навіть якщо ви зараз думаєте, що це щось, що вас не наздожене у реальності, достатньо просто заблокувати телефон і не дивитися у ті сумнівні соцмережі, то щойно ви вийдете з дому і хоба, на асфальті знову цей U420. Спускаєтеся в метро і там теж їхня реклама, просто на станції. У вагоні метро знову вони. Виходите з підземки і, як я вже розповідала, отримуєте флаєр. Шукаєш легальний якісний відпочинок, U420 щодня роздає 50 безкоштовних тестерів. І внизу дрібнішим шрифтом для своїх зазначили грам брокколі чи грам цегли на одну особу. Тут мова не про овочі чи будматеріали. Як мені пояснили знавці, цегла – це асоціація із твердим гашишем, а брокколі – з травою. Власне, сувенірна продукція. І раптом оці шифри про сувеніри чи брокколі здалися вам дитячими, ніби школярі на задній парті гикають з підручника по біології. То давайте я вам покажу кілька відгуків під одним із магазинів на Google Maps від покупців. Торгують спайсом, чай попшиканий хімією. Від однієї хапки 4 години ловиш мультики, проживаєш життя за життям, а потім кілька днів відходиш. Я думав, люди спеціально писали, що їх накрило, щоб це зацікавило школярів. Купив косий OG Kush і покурив. Було страшно. Немає нічого спільного з травою. Так, спочатку язик онімів, їсти хотілося, тоді мене так накрило. Я не міг ходити, все двоїлося. На телефон було страшно дивитися, тому що руки були маленькі. Дуже страшна тема. Я більше не торкнуся до цього лайна. Жахливі ефекти, нікому не рекомендую. Це якісь спайси. В знайомої викликало епілептичний припадок, панічну атаку, жорстку дисоціацію, блювоту. Просто жах. Добре, що вижила. Нікому не раджу купувати чи брати на пробу ці хімозні сувеніри, кому дорога їх психіка. Просто обходьте 10-ю дорогою. Роздають пробники сувенірів, зазначаючи, що це легально. Зайшли в цей магазин на Німанській по листівці, дали пробники самокруток. В цей час в магазин зайшов явно неповнолітній хлопець, йому також дали пробник. Так от, ефект дуже дивний, моментальний і психоактивний, і навіть страшний. Параноя, суїцидальні думки, темніло в очах, напирає дуже сильно, дуже неприємно. Стрьомно, дуже стрьомно. Думаю, ви звернули увагу на згадки зацікавити школярів. Зайшов неповнолітній. Та хто ж ходить у ці магазини? Як я сказала, лише по Києву таких точок станом на день, коли я записую це відео, 30. Ми спостерігали за 3 магазинами у різних районах міста. І так, ці місця популярні. Почнемо із магазину на Подолі. Кілька місяців тому мені рандомно вручили такий самий флаєр із запрошенням саме туди. Ну то поїхали. Так виглядає вхід у магазин, друга половина дня. Зсередини виходять 2 хлопців. На вигляд років від 15 до 20. Погодьтеся, зараз складно ідентифікувати вік за обличчям, тому ці обличчя ми показувати не будемо. Ці 2, очевидно, у магазині працюють. Ледь не що півгодини вони виходять, завертають за ріг будинку на кілька хвилин і повертаються. У руках
цигарки. Час від часу між цими перервами на сигаретку до магазину заходять покупці. Усі молодь. Окей, це один магазин, може це лише тут зумери труться, це ж Поділ. А давайте прокатаємося до центру міста, Бесарабської площі. Поряд Хрещатик, де завжди тусить молодь, прохідність шалена. До слова, навколо магазину щонайменше 3 школи. Ось він, цей магазин виглядає найбільшим. Якщо рахувати по тому, як ми дізналися про цю мережу, то він був першим. Тут навіть пандус є. Не часто таку безбар'єрність побачиш у центрі Києва. Ввечері тут ажіотаж. За 40 секунд всередину заходить 7 людей. Дівчата, хлопці, молодь. На вигляд років 18-30. Усі ці люди потрапляють в ось такий простір. Всередині магазину яскраві вітрини. На них весь товар. Раптом ви подумали, що на сувеніри треба натякати чи чекати, поки їх запропонує продавець-консультант на ничку, то ні. Табличка із цими самими сувенірами прямо на касі, на найвиднішому місці. Виходять звідти люди, переважно тримаючи у руках білі паперові пакетики. Запам'ятайте це, я далі про них розкажу. А хтось виходив навіть просто тримаючи косяк між пальців. Ймовірно, шукаючи найближчий двір поблизу, де одразу можна і закурити. Ай, вони, мабуть, дуже неуважно слухали консультанта і читали слова на упаковці. Пані та панове, зараз буде розпаковочка. Ось такий самий пакетик. Тут є ось така наліпочка. Червоними буквами написано: сувенірна продукція. Не призначена для внутрішнього вживання, не їсти ні в якому разі може призвести до смерті. І трохи дрібнішими буквами додають, що це сувенірна продукція для зберігання і демонстрації. Будь ласка, ставтеся відповідально до придбання. Ви купуєте колекційну одиницю з унікальною цінністю. Угу. Ну, так, типовий сувенір. Взагалі ж не ясно, що з ним робити. Угу. Що ж, про унікальну цінність цієї сувенірної продукції ми вже чули по відгуках. Але чи дійсно це наркотичні чи психотропні речовини, зможе відповісти лише лабораторний тест. Тож, окей, нам теж пора зробити закупку. І давайте я випереджу усі ваші саркастичні коментарі та жарти. Пробувати ми це не будемо. Куплене лише для лабораторії. Але, знаєте, окрім того, що ця історія для нас видалася довготривалою, вона ще й до біса дорога. Натяк ви зрозуміли. Якщо хочете більше таких експериментів, ну і взагалі вам подобається робота нашої команди, можете стати частиною наших результатів. Посилання, як долучитися до нашої спільноти та підтримати нашу роботу, в описі до цього відео. Вулиця Борщагівська, Солом'янський район Києва. Ось вона, місцева сувенірна крамничка. На першому поверсі житлової багатоповерхівки. Тут теж чимало молоді, яким на вигляд від 15 до 20 років. Заходять і виходять з тими самими білими пакетиками. О, навіть кур'єр приїхав. Проте, схоже, це не доставка сувенірів, а, скоріш за все, сеанс ароматерапії. Ну що, ходімо всередину. А до вас за сувенірами. Давайте так. 2 для сну. Я вам скажу так, вони прям... Все, що мені казали до цього, це... Вам казали за базиліки напрямку. Мені навіть не пояснювали. Дивіться, є Джиджи це за ароматизатором. Ага. А Джиджи це ароматизатором базиліку. Тобто і тому... Не смак, а чиста ароматизатор. Я поняла. Карти, будь ласка. Добре, давайте. Звісно, ми віднесли це до лабораторії. Спершу приватної, згодом зробили повторну і ширшу закупку, віддали це експертам-криміналістам МВС. І, звісно, про результат я вам розповім, але на нього я чекала довго. І це основна інтрига цього відео, тому так просто я не розколюсь. Поки ви не поставите вподобайку цьому відео. Ну добре, я жартую, само собою розповім, просто зараз треба трохи підсумувати усе вже почуте. Але вподобайку ви все одно поставте. Отож, у великих містах України працює мережа магазинів Ю-420.
Основна аудиторія, принаймні з того, що ми помітили, молодь, підлітки. Їм під виглядом сувенірів продають щось із невідомим вмістом. Щось, що, очевидно, створене для куріння. Настільки очевидно, що вони на сходах під самим магазином вже його починають розкурювати. Тут ваші думки могли розділитися. Хтось подумає, ні, не може такого бути, щоб наркоту отак от відкрито продавали на вулиці. Інші вже тягнуться до коментарів написати «Йобана, все настільки очевидно, куди поліція дивиться?» Пишіть. Проте правда, як то кажуть, десь посередині. Ось влітку 25-го у соцмережах з'явилося відео, як у такий же кафешоп Ю-420 біля метро Лівобережна у Києві зайшов неповнолітній хлопець. Мовляв, йому продали той самий сувенір. Процес покупки зняли на відео і викликали поліцію. Вони вилучили той сувенір, але нічого в ньому підозрілого не знайшли. Тож і написали, що все ок. І саме в цьому моменті ховається диявол, бо хімія – вкрай цікава річ. Бачите, є офіційний список небезпечних наркотичних психотропних речовин, затверджений Кабміном. Нюанс в тому, що усе, що в цьому переліку, заборонене. Але не усе, що має бути заборонене у цьому переліку. Я зараз говорю про синтетичні речовини, тобто створені хімічно в лабораторії. Простіше кажучи, це набір елементів з таблиці Менделєєва. Їхній склад легко і, очевидно, швидко видозмінюється. Причин у цих видозмін може бути декілька, але серед них є, на мою думку, основна. Формули таких синтетичних канабіоїдів фіксують і вносять у цей самий перелік заборонених. І все, їх штовхати не можна. Тому бувалі пронири цього ринку просто замінюють одну з хімічних сполук у складі на іншу. І все, з точки зору лабораторії це вже не наркотик. Бо такого у списку забороненого нема. Власне, у самому магазині Ю-420 прямо про це говорять. Ось наш підписник, якому принагідно подякуємо за ці скріни, запитує у магазині склад камбучі. Ті йому у відповідь перераховують звичайні компоненти чаю або харчових добавок, які самі по собі не є наркотиками чи психотропами, але додають. Про точні формули говорити не можемо, тому що швидко забороняють. Дивно, хіба камбуча сама по собі потребує такої секретності? Коротше, десь так і уявляється відповідь виробника дизайнерських синтетичних наркотичних речовин, які постійно змінюють формули, щоб обходити заборону. Очевидно, так було у випадку з кафешопом на Лівобережній у Києві. І схоже, саме так сталося і з першим зразком, який ми понесли в лабораторію. Як бачите, з першого разу нічого не знаходиться, тому навіть Нацпол пробував не раз. І зрештою цього січня до одного схожого за вайбом магазину у Львові залетіли оперативники управління боротьби з наркозлочинами. Провели обшуки, вилучили желейки, цукерки, шоколадки та картриджі для електронних сигарет. Мовляв, усе те добро з психотропами та наркотичними речовинами. Підозру впаяли 45-річному киянину та 2 продавчиням, 20-річним львів'янкам. За версією слідства, сировину зі вмістом психотропів, а також екстрактом канабісу доставляли в Україну. У підпільних лабораторіях підмішували його у цукерки і продавали це добро через мережу магазинів у Львові та Києві. А ми вирішили спробувати ще раз і зробили контрольну закупку у 3 різних магазинах у Києві. І цього разу понесли усе те добро до криміналістів МВС. Отож, це відео я пишу для того, щоб зафільмувати все отримане, що вдалося купити моїм колегам. Ми це збираємо в окремий отакий от пакет, який буде герметично запакований, і після цього ми зможемо віддати це на експертизу. Тут у мене ті зразки, які це пустий пакет, тут цукерка, яку придбала Іра, тут желейки, тут джойнти, так звані сувеніри, тут ще інші сувеніри, це чек із того, що ми купили. І власне пакети, які я запакую і в яких віддам на експертизу. Тут поставлю камеру, щоб було видно, як я це упакую. Два інші джойнти, тут ще зальбила в цьому магазині. Цукерка, 4 на 100 гривень, нам виглядає.
Кладемо 3. Жилейки, які пропонують дітям, щоб вони не стресували. Кладемо 4. Власне, окей, всі попередні беремо. Тут у нас 1 хватить. 1 хватить, 1 хватить. Все, все, так. Надіваємо стільки. Точно все, точно все. Точно все. Все. Ви можете давати руками, коли тут причайно кажуть. Отак от і поїдемо відвозити. Отож, от той самий пакетик, запакований, заклеєний. Веземо його в експертний центр МВС, і, зокрема, ми вже все зробили для того, щоб у нас прийняли ці зразки. Мені залишилося написати лише супровідний лист і, власне, віддати оцей пакет на експертизу. Чекати доведеться близько 30 днів, але дуже сподіваємося отримати результат і реально зрозуміти, що там всередині. Ось він, основний момент у цьому відео. Результати дослідження тут матимуть одразу і юридичну вагу, адже за законом, у разі виявлення наркотичної чи психотропної речовин, усі матеріали передадуть Нацполу. І це я зараз не вигадую, я саме таку згоду офіційно підписала. А відтак результати нашого розслідування будуть офіційним доказом. І є реальний шанс, що ця контора не зможе більше штовхати оці от сувеніри. Отож, на результати ми чекали місяць. За цей час ми з вами пережили чи не найлютіший місяць чергової найстрашнішої зими. В Ірані знову почалася війна, а в нашій історії виявлено ADB4N пінака, що відноситься до особливо небезпечних психотропних речовин, обіг яких заборонено згідно з постановою Кабінету міністрів України. Фух. Що ви знаєте про везіння? Зразки ми віддали 3 лютого. За 3 дні, 5 лютого, Кабмін вніс зміни до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, доповнивши цей перелік небезпечною речовиною ADB4N пінака. Я, звісно, не експертка, і ви не повірите, ніхто з нас в цій редакції, але поважні науковці класифікують це як ще один варіант спайсу. Такі сполуки можуть впливати на мозок, спричинити втрату свідомості та блювоту, можуть викликати параною чи галюцинації, впливати на серцево-судинну систему, і пульс може стрибати вище, ніж ціни на нафту зараз, що може призвести до серцевого нападу навіть у молодої людини, може викликати епілептичні напади навіть у тих, хто раніше з ними не стикався. Це через вплив речовини на мозок. Ну і ще синтетика часто токсично діє на нирки, що може призвести до їх відмови вже за кілька вживань. І саме таку речовину лабораторія МВС виявила в сувенірах із мережі кафешопів Ю-420, які ми віднесли на експертизу. Ви можете сказати, ну так, а які претензії до продавців, якщо вони продавали це до того, як Кабмін вніс зміни? Тут я можу хіба знизати плечима і ще раз нагадати. В сувенірах, які нетерплячі покупці скурювали прямо на сходах магазину, цілком ймовірно була така сама речовина, як і в нашому зразку. Речовина, яка потенційно призводить до серцевого нападу, параної, галюцинацій і відмови нирок. Хоч на той момент ще офіційно не заборонена. Так, держава нерідко грає роль наздоганяючого. І так, це ніяк не скасовує той факт, що красиві хлопчики і дівчата в красивих магазинах продають підліткам отруту. І на цьому можна було б завершити, проте є ще один важливий аспект, про який, впевнена, ви або вже подумали, або напишете про це в коментарі. Так, а хто стоїть за цією мережею? Ну, давайте почнемо з того, що на поверхні. З торгової марки Ю-420. Реєстрували її та ще 2 суміжні назви Joint Point та Green State компанія Bohemius Plus. Товка із основним видом діяльності – продаж побутових електротоварів.
Але якщо подивитися далі, там вже і виробництво чаю, кави, і продаж тютюнових виробів, фармацевтичних товарів. Загалом контора виглядає як та, яку й придбали спеціально під мережу магазинів Ю-420. Керівник і власник товки – 34-річний Андрій Юшко. Ні вражаючих апартаментів, ні лакшері автопарку тут не буде. Цей штрих не посадовець і не був ним, і навіть, мабуть, ніколи і не буде. Усе, що відомо про людину з таким прізвищем, ім'ям по батькові із публічних реєстрів, що він попадався за кермом у стані наркотичного сп'яніння. А ще він точно знає адресу Дарницького райсуду Києва, бо йому звідти часто пишуть. То питають за борги за комуналку, то за аліменти. От і вся характеристика. Нудно. Давайте далі. А далі нас чекав облом. Ну бо й справді, наївно було сподіватися, що мережа, яка відкрито продає щось із речовинами, що навіть вголос прямо не називають, показала прозору структуру власності. Ні, тут все в класичному стилі найбільш мутних українських бізнесів. ФОПи, дропи, кеш. Кожен окремий магазин – це окремий ФОП. Відтак лише у Києві може бути щонайменше 3 десятки різних ФОПів. І це зручно. Чому? Ну от уявіть, залітають правоохоронці до одного з таких магазинів з обшуками, вилучають психотропи, вручають підозру за незаконне придбання, зберігання та збут наркотичних засобів. Це до 12 років ув'язнення. Але це проблема лише конкретного ФОПу, на рахунок якого проводиться оплата в конкретному магазині. Для мережі як такої нічого, -1 магазин. Є ще десятки інших. Просто сторінки у соцмережах підчищають і впарюють свою гидоту далі. Очевидно, що це не усі дотичні до мережі Ю-420. І, можливо, це навіть не найвагоміші персонажі. Але водночас є чуєчка, що вивести з підпілля всіх причетних – задача не наша, а правоохоронців. Додам лише, що якщо скласти всі ці пазли разом – кафешопи, сувеніри, жилейки, сировина з-за кордону, лабораторії – виходить доволі знайома картина, хіба запакована сучасно. Десь у 2010-х в Україні вже була епідемія спайсу. Синтетичні наркотики ширилися в геометричній прогресії, бо торчки та дилери пізнали нову технологію – інтернет. Відтак продавати почали онлайн. Історія зі зміною формули, яку дуже швидко забороняють, теж тягнеться ще звідти. Сувеніри і кафешопи – це просто New Edition. Правоохоронці теж час від часу з'являються у цій історії. Проводять обшуки, вилучають коробки, роблять вражаючі фото для прес-релізів. Після чого, ви самі бачите. Історія ризикує тривати вічно, і щоразу вона стає більш масовою. Тому кожен із вас може зараз допомогти. Зробити так, аби якомога більше людей дізналися, що насправді штовхає ця мережа кафешопів. Поширте це відео друзям, покажіть братам і сестрам, і тим паче дітям-підліткам. А в мене на цьому все. Побачимось.